Росія з Балтійського моря перекидає на південь швидкісні патрульно-десантні катери типу «Раптор». Відео, як човни перевозять автотранспортом, нині з'явилося у мережі. Щонайменше 4, як бачите, таких катери транспортували трасою М4 Дон, що веде в напрямку Азовського та Чорного морів. Відповідно, це можна розцінювати як нарощування і збільшення кількості російських надводних сил в акваторії Південних морів. 17 таких патрульно-десантних катерів, що є на озброєнні військово-морського флоту Московії, розроблені на основі шведських багатоцільових катерів Combat Boat 90. Їх основне призначення – патрулювання прибережних акваторій та акваторій військово-морських баз, евакуація груп спецпризначення та морської піхоти, а також перехоплення маломірних швидкісних цілей. Минулої весни саме такі катери у складі Каспійської флотилії Московія перекидала Азовським морем у напрямку Чорного. Тоді на супровід російської ескадри виходили українські малі броньовані артилерійські катери. І це неабияк дратувало росіян. Класифікували ці буксир з бортовим номером РБ-40. Буксирує малорозмірний катер типу «Раптор». Прийом. Напоминаю вам про безпечну дистанцію 20 км. Ви зближаєтесь. І 7-9. Тримаю безпечну відстань.